Повідомлення про пожежу надійшло о 8 годині 18 хвилин. Пожежа виникла в житловій кімнаті розмірами приблизно 3 на 3 метри. Там було розташоване ліжко, шафа, інші речі домашнього вжитку. Прибули силами місцевого населення, а також пожежників, власника квартири було виведено на вулицю. Також прибула швидка, яка надала йому першу домедичну допомогу, але громадянин від госпіталізації відмовився. Водою, так, займалися? Віддихав в себе в кімнаті, дивився телевізор і произошло таке схоже на кумулятивний заряд, який заряджає штанг. Судячи по вигорівшому. А звідки горіло? Де загорілося? Я так розумію, що звідси, бо в тій кімнаті вдальній я почув. А що першим загорілося? Я думаю, що з кімнати, з тих вікон пішов дим. Кімнати вигоріли? Кімнати мої, ну так, підлога, обідвого, підлога, стелі. Комунікація, посуд, підлога, ванна, вікна, ну так далі. А скажіть, а з вами хтось був в той час? Ні, я тут зараз живу один. Чи перебуває в тій кімнаті неможливо встановити, тому що він постійно плутається у своїх свідченнях, то він там був, то він там не був, тому встановити точно, де він перебував, не було. Але найбільше горіло в лівій частині кімнати, там, де було розташоване ліжко, на якому, як він стверджує, він спав. На кухні нічого не горіло, це просто там все обкоптилося від продуктів горіння. Було знайдено декілька недопалків. Ще щастя, що це було такий час, що люди йшли на роботу, тому що тут вже дим йшов, а всі, що якби, тут нікого не було, а тут не видно. І тоді вже викликали пожежника, міліції, швидка приїхала. Приїхали швидко, все погасили. Нічого, слава Богу, нас, але знаєте, це вчасно зреагували. Трохи чути просто запах, але так, дякувати Богу, що вчасно. Попередньо розглядаємо три ймовірні причини. Це необережне поводження з вогнем, коротке замикання та необережність під час куріння. Ми встановлюємо ймовірну причину виникнення пожежі, направляємо матеріали до поліції, і поліція вже буде більш точно вже встановлювати точну причину пожежі. А ви живете тут першому? Ми на першому. Зато і страшно, що на першому. Вони тут п'ють, вони тут голосну музику слухають, виходять на вулицю, кричать там нецензурні слова і так далі. А ми страждаємо тут, діти плачуть. Що це таке? До міліції звертаємося, участковий нічого. Труп тут минулого року знайшли, він сидить вдома і все в нього в порядку. Він здоровий, живий і нічого йому не є. П'є, і колиться, і все, наркомани. Це, і каже мені все одно, бо в мене печінка вже як тряпочка. А скажіть, а ви вживали алкоголь чи інші якісь речовини? Так, дуже багато років раніше вживав алкоголь, але то відрікся, бо прийшов до Бога. І вже другий, третій рік я цим не вживаю. Тобто живу з християнами, стараюся, зовсім другою життю. А палите? Що? Курите? Ні. Жильці звернулися на лінію 102, щоб якось повпливати на цього громадянина, який тут проживав і вчинив там пожежу чи підпал, ми не знаємо точно. Зараз вони напишуть заяву на проведення профілактичної бесіди з цим громадянином. І тоді вони вже будуть говорити, це вже буде дільничий прийде і буде спілкуватися, як це сталося, що сталося, і, можливо, притягувати до відповідальності. Ми його проти його волі не можемо ми кудись забрати чи в лікарню, чи ще кудись, а просто відбираємо заяву.